За повідомленням Генштабу Збройних сил України, оперативна ситуація на сході та півдні України залишається надзвичайно складною. Петріот не поставить, это ескалация, ескалация. Они поставят им танки, немцев все равно прогнут. Немцы уже сейчас готовы к тому, что прогнули. Они им поставят самолеты. Вони їм поставить всю. Протягом доби відбулось 89 бойових зіткнень. В той же час збройні сили утримують позиції на лівобережжі Дніпра та продовжують завдавати вогневого ураження ворогу. Протягом останньої доби авіація Збройних сил України завдала 5 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки ворога. А підрозділи ракетних військ завдали ураження по пункту управління російських окупантів в 2 районах зосередження особового складу та озброєння ворога. В же час командувач оперативно-стратегічного групування військ Таврія Олександр Тарнавський заявив, що інформація про те, що Росія взяла Мар'їнку – провокація. Триває стримування ворога в районах Новомихайлівки та Красногорівки. Там відбито 11 атак. В районі Мар'їнки ворог накопичує сили для подальших штурмових дій та продовжує інформаційні вкиди і провокації про нібито повне взяття цього міста. Оборона Мар'їнки триває, наголосив генерал. Взагалі дуже добре, що якась позиція перейшла до наших рук, але дуже важливо не піднімати планку емоційних очікувань, що вже, мовляв, завтра із цього почнеться велике звільнення Донбасу. З точністю до навпаки. Треба дуже об'єктивно і правильно оцінювати реальність. А реальність на цю хвилину доволі жорстока. У чому вона виглядає? Путін дійшов до висновку, що ліквідувати українську державність зараз, історичному цьому контексті. Я сподіваюся, що вже ніколи вони не зможуть, а отже треба реалізовувати завдання мінімум. Завдання мінімум неймовірно просте і зрозуміле. Вийти на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини. Нагадаю, що казус Беллі, тобто привід до війни, якраз і було визнання цих недореспублік спочатку державами, а потім включення у склад Російської Федерації. От під таким кутом і дивимося на все те, що відбувається у частині Авдіївки, Мар'їнки, Вугледару, взагалі Велетенської дуги, котра називається Східний Плацдарм, з Лиманокуп'янською дугою включно. На перевеличезний жаль, людського потенціалу у них вистачає. Чи зуміють реалізувати це завдання? Треба зробити все можливе в надлюдському режимі, що цього не сталося. Чому? Допускаємо собі, що вони виходять на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. І тут, направду, може бути дуже сатанинський хід із боку Путіна. Він скаже, та я спеціальну воєнну операцію закінчу все, воювати більше не хочу. Українці не хочуть закінчувати війну. І на превеликий жаль, у світі буде чимало політичних сил та лідерів, котрі можуть сприйняти оцей його посил. Тому, направду, у найближчі тижні і місяці нас чекають дуже гарячі і важкі бої. Ну, от я би далі якраз хотіла про стратегію з вами поговорити, пане Петре. «Нью-Йорк Таймс» пише про те, що, ну, посилаючись там на американських посадовців та військових, що США наполягають на тому, щоб Україна зосередилась на обороні та нарощувала сили. І що, мовляв, США та Україна наразі шукають нову стратегію відбитті російської агресії, яку можуть почати реалізовувати з 24-го року. Ну, мова йде про те, що Штати наполягають на більш такі консервативні стратегії боротьби з тим, що, ну, якщо буде зменшуватися допомога, в тому числі американська, щоб утримувати ті території, які є. От що ви про це думаєте наразі, і про статтю, і про таку вірогідну стратегію і пошуки? Давно маю системне і комплексне упередження до всього того, що називаються західні великі медійні майданчики, навіть якщо вони мають дуже гучне ім'я і з тривалими історичними традиціями. Переконався особисто, провів дуже ґрунтовний сам для себе аналіз з глибокою експертуванням того всього, що вони говорять за рік часу, і не маю ні найменшого сумніву, що там дуже якісно і впевнено діють російські спецслужби. Приведу дуже конкретний і зрозумілий приклад, який, на жаль, був розігнаний у нашій медійній спільноті абсолютно некоректно і неправильно. Як тільки ударив Хамас по Ізраїлю, нам вкинули в інформаційний простір також дуже поважні медійні майданчики, посилаючись на якісь там незрозумілі джерела, що українці на 30% отримують менше снарядів. Пентагон офіційно заперечив цю інформацію, сказав дослівно, що Ізраїль на 80% сам забезпечує себе всім необхідним, що в Ізраїлю в першу чергу потрібні ракети до залізного купола та інша ракетна техніка, а також безпілотні комплекси, бо це, направду, для них той
під час початку оператів Газа було дуже важливо, але все рівно наша медійна спільнота вчепилася за цю інформацію як вошку жуха і ніяк не могла її відпустити. Для мене давно авторитетами є тільки ті люди, котрі офіційно представляють державні органи. От коли про щось подібне почне говорити Чарльз Браун і Ллойд Остін, оце направду буду експертувати. А що сказало навіть таке ведення з таким великим ім'ям, це направду для мене величезні сумніви. Ще раз підкреслю, вдруге, наш противник майстер в частині інформаційно-психологічних операцій, оцього скасувати вони не можуть. А якщо це все відбувається, то це означає, що вони у зоні стратегічної непевності. Їм більше потрібна зміна стратегії навколо України, а не нам. Вони у стратегічній геополітичній пастці. Так, нам дуже важко, нам дуже боляче, нам дуже гірко. Війна екзистенційна, але пора на другому році цієї війни вчитися справжньої медійної гігієни. На завершення я все ж таки знову ж таки повернусь до фронту і повідомлення зараз на Куп'янському напрямку активізувались окупанти. Петре, за минулу добу було там знищено 189 живої сили і 17 одиниць техніки. Йдеться про Синьківку. До речі, ми про неї не вперше говоримо. Тобто і далі там продовжують і намагаються досягнути якихось успіхів. Цілком логічно з їхнього боку, їм потрібен ще один символьний акт, що вони відвоювали втрачені території. Плюс, якщо вони стратегічно дивляться на приціл усієї Донецької та Луганської області, то нагадаю, що саме Куп'янськ – це величезний логістичний, у першу чергу, залізничний вузол, який потім зав'язується на весь плацдарм. Маю нагадати, що 90% всього, що доводиться до фронту, доводиться залізницею. От вони і стали перед собою таке завдання. Чи можливо з оперативно-стратегічних показників, що ви там зосередили поже 65 тисяч особового складу, броньованої техніки, така одна штрихова риса, забезпечені менше, ніж на 40%. Танків десь на 80, є проблеми з артилерією, з реактивними системами залпового вогню. Але ще раз підкреслю, ніхто не касує їхнього колосального людського потенціалу. І, на жаль, за свої імперіалістичні ілюзії буде помирати рядовий росіян. Авдіївка знаходиться в тому сенсі, що вона знаходиться на самому фронті, самого початку війни 2014 року. Відповідно, ці атаки московитів, то це постійне явище. Щодо до повномасштабного вторгнення, що під час повномасштабного вторгнення, якщо ви зацепили цифри, то я вам так скажу приблизно. Да? З офіційних зведень Генштаба тільки за ці крайні два місяці загустування так званого московити тут втратили близько 15 тисяч особового складу. Тепер нехитро підрахуємо, що ще до жовтня Авдіївка була під постійними атакувальними діями, теж приблизно десяток другий за день. І відповідно з 24 лютого по от це загустування, яке ми зараз ретранслюємо на всіх телеканалах 23-го року, тобто ми можемо порахувати, що за цей час московська навалич втратила тут ще десь приблизно 15 тисяч. От і порахуйте, скільки ці московити заради своєї молі, яка сидить в Кремлі, втратили тут особового складу. Це в приблизному варіанті 30 тисяч, напевне, без санітарних втрат. Тобто з санітарними втратами, це ми кажемо, за поранених, це ще більше. Інше питання, що, звичайно, московська влада і московська моль в Кремлі ніколи не буде рахуватися з втратами, які вони понесуть. Тобто це йде за рахунок, ми вже з вами говорили, ув'язнених, зеків, це йде за рахунок малих народів, а і зараз новий тренд, це вони запускають нелегалів, цих нелегалів, які потрапляють до них в їхню так звану державу, щоб потім рухатися Європу, вони відновлюють під або депортація, або підпис контракту в Кацапській армії. Відповідно, вони перебувають на фронт, де безславно або гинуть, або здаються. І тому та величезна цифра втрат, вона не є якась витягнута чи видумана. Насправді, москаля вже давно сама скидає своє відео, де скаржиться на ці величезні втрати, називається все братськими могилами, величезні, закопують там десятками один одного, але ну, як зомбі починають і йдуть далі. Тобто вони за цієї молі, яка сидить в Кремлі, готові віддавати життя. Єдине, що я можу додати, що вони дійсно попали в Авдіївку, і перші два слова, перші дві букви абсолютно символічно для них звучить. Це АА, як скорочено від Авдіївки, так?
вони поправляють сюди дійсно ВАД, і вони, що вдалося помітити, от певним спостереженням, вони дійсно тут гинуть в величезних муках. Тобто бувають такі моменти, коли ти сам дивуєшся, як людина ще може жити від прямого влучання, допустимо, дрона камікадзе. Але ж ні, як то кажуть, містика вона якась є, сама земля не хоче приймати цю наволоч. І я так думаю, поки ця наволоч московська на генетичному рівні не зрозуміє, що їм не треба йти не в Україну, не на Україну, чи як вони там хочуть, вони тут будуть мучитись і дуже довго. Щодо того, як це відбувається, вся ця ліквідація і загибель такої величезної маси ордиції московицької, вона дійсно відбувається завдяки титанічній, в першу чергу, титанічній праці всіх бригад, які зараз обороняють Авдіївський напрямок. Ну і, звичайно, героїзм. І зараз на фронті, на ділянці кожен підрозділ, навіть невеличкий, дуже важливий. Тому, знову ж таки, користуючись нагодою і повідомляючи вас, що на Авдіївському напрямку московити знову почали масово уже тепер використовувати техніку, тому що наступили певні холодні ночі, земля трошки підмерзла, бо до цього було тупо м'ясні атаки, м'ясні, тактичні, тобто різні. Але це було в основному жива сила у великих і малих кількостях. Зараз почали знову використовувати техніку в досить немалих кількостях, можуть бути колони 10-15 одиниць техніки. Це вже достатньо серйозний бронетанковий кулак, особливо якщо говорити про промзону, де все покриття, тверде покриття, асфальтоване, і ця техніка може якимось чином рухатись далі і здобувати нові для них якісь укріпрайони чи території. Тому оборонці Авдіївки зараз, де підрозділи, багато оголошують збори на дрони. Користуючись нагодою, прошу глядачів і п'ятий канал, в тому числі, друкувати ці збори, показувати їх, особливо збори на дрони. Вони зараз надзвичайно важливі. Дрони – це та кара з небес, яка прилітає що в голову двоногим окупантам, що техніки. Тому ситуація на Авдіївці надзвичайно критична. Наші оборонці потребують дронів. Тому всіх закликаю допомагати зараз силам оборони на Авдіївці з покупівлею дронів.